Це Віталій Лапінський, майстер з карвінгу. Чоловік з овочів і фруктів вирізає справжні художні вироби. Працює за декількома технологіями. Дуже складно вирізати з тикви от портретні роботи, такі портретні. Коли ти дивишся на чоловіка і на тикві це все зробити. Ну, для мене це дуже складно. Це треба бути хорошим художником і якби це сам. Віталій працює шеф-кухарем і почав займатися різьбленням на роботі. Чоловік є капітаном збірної України з карвінгу та призером на європейських конкурсах. Найбільша така награда, чим я горжуся, це золота медаль на чемпіонаті світу у 2014 році. Складність різьблення залежить від запланованої роботи та від матеріалу. Головне – хист та прагнення. Чоловік хоче розвиватися та популяризувати цю справу в Україні. В Україні більше 10 років. І намагаємося розвивати це все діло. Показуємо, учимо, знайомимо людей, що це таке. Всі кажуть, ой, так як в Турції. Не знаю, може бути навіть і краще. Карвінг – доволі популярне ремесло у всьому світі. Європейський карвінг – це вирізані фігури великих веж та паровозів. Китайський – це вирізка драконів. Український – це вироби із сала. А взагалі – витоки художнього різьблення в Таїланді. Марко Ручка, Дмитро Петрук, Дарія Пшенична, Open News, телеканал «Відкритий».